Лаванда – неймовірно красива рослина з ніжними фіолетовими суцвіттями, сильним ароматом і великою кількістю корисних властивостей. Численними дослідженнями була доведена користь лаванди в медицині та косметології. Її цікаві властивості знайшли застосування в побуті та кулінарії. Але завдяки приємному, свіжоквітковому аромату і цілющому характеру вона особливо цінується в світі ароматерапії. Саме тому компанія «Ароматика» виробляє високоякісну лавандову олію для своїх клієнтів у чистому вигляді, а також використовує її в багатьох продуктах для косметичного догляду, спа-процедур та дому. Вона подарує вам не тільки всі найкращі косметичні переваги, але й своїм неймовірним ароматом подумки перенесе вас на безкраї мальовничі квітучі поля. Ми відвідали лавандове господарство та фабрику з виготовлення ефірних олій, щоб показати вам красу та силу цих маленьких фіолетових квіточок і розповісти, який шлях проходить лаванда, перш ніж з'явитися у вигляді флакону з ефірною олією у вашому домі. В світі ароматів. Виробництво лавандової ефірної олії. Рід лаванда родини глухокропивових нараховує понад 40 видів рослин. Однак найціннішим і широко культивованим видом серед них є лаванда вузьколиста. Її також називають лавандою лікарською, звичайною, справжньою або англійською. Протягом століть вона використовувалася в традиційній медицині та косметиці. І саме з її суцвіть виробляється одна з найпопулярніших і найбільш універсальних ефірних олій. Ароматерапія цінує її за цілющий і заспокійливий аромат, а косметологи – за якісний догляд за шкірою та волоссям. Вважається, що лаванда походить із Середземномор'я, Близького Сходу, Північної Африки та Індії. В Європі саме Італія, Франція та Іспанія мають давні традиції вирощування лаванди. Оскільки їхній помірний клімат із сонячним помірним літом і сухою м'якою зимою ідеально підходять для цієї рослини. Однак клімат країн Південно-Східної Європи, таких як Молдова, Румунія, Болгарія, Туреччина, також підходить для промислового вирощування цієї культури. Саме на молдавських полях у селі під Кишиневом розташовані наші квітучі поля та виробничі потужності, фахівці яких знають все про вирощування, збір і переробку лаванди. Клімат Молдови помірно континентальний з плюсовими середньорічними температурами, а велика кількість сонячних днів і легкі ґрунти з хорошим дренажем дозволяють вирощувати таку теплолюбну рослину. Лаванда – багаторічна, посухостійка, морозостійка культура. Це красивий вічно зелений напівкущ заввишки 30-60 см. Його перисте стріблясто-зелене листя та дрібні бузково-фіолетові квіти мають свіжий, чистий, прохолодний, квітково-трав'янистий аромат завдяки великій кількості ефірної олії. Як розповів нам експерт Василь Тигля, вміст ефірної олії в суцвіттях безпосередньо залежить від сорту лаванди та погодних умов, в яких вона зростала. Є сорти, які дають 9-10 кілограмів з тонни сировини. Є сорти, які дають 16-18 кілограмів з тонни сировини. Знову ж таки, все залежить від фази збирання, від технічної стиглості лаванди, від погодних умов. Якщо була сонячна погода, сонячні дні, лаванда накопичує більше олії. У більш вологі дощові дні частина олії втрачається. Лаванда не може накопичити таку ж кількість ефірної олії в похмуру погоду. Збір лаванди проводять тільки в період її масового цвітіння, яке починається всередині літа, коли накопичення лавандової олії максимальне, а якість – зазвичай найвища. Час доби також має важливе значення. Оптимальний час збору врожаю – рано, коли роса вже випарувалася, і до настання полуденної спеки. Сучасні механізовані способи безумовно значно прискорюють збирання квітів лаванди. Однак найбільш правильним вважається збір рослин вручну. Ідеальним інструментом є вигнуте зубчасте лезо з ручкою, наприклад, серп або садовий секатор чи ножиці, якими зрізають 10-12 см колосовидних суцвіть. Це зберігає цілісність
ефіроолійної рослинної сировини до її обробки і не пошкоджує багаторічні кущі. Така масова заготівля ароматної сировини забезпечує місцевих жителів роботою. В соціальному плані наше підприємство відкрило дуже багато робочих місць. Крім того, що тут на підприємстві працює чимало людей, багато людей зайнято на вирощуванні даних культур. Тому виробництво натуральних олій є соціально відповідальним бізнесом, який часто забезпечує сталий розвиток сільської місцевості, національної та регіональної економіки небагатих країн. Пам'ятайте, що купуючи флакон ефірної олії від компанії «Ароматики», ви не тільки отримуєте якісний продукт, але й даєте розвиток виробництву в сільській місцевості. Підтримуєте жителів невеликих населених пунктів, які мають великі проблеми з працевлаштуванням. Люди задоволені, практично цілий рік є робота для них. Люди не виїжджають нікуди, якщо порівнювати найближчі села, де немає таких підприємств, то з ними все складніше. Але ми навіть із сусідніх сіл іноді запрошуємо людей збирати врожай, вирощувати різні культури, обробляти ці поля. Після лавандову сировину відправляють на завод для переробки ефіроолійних культур. Ефірна олія лаванди виробляється за допомогою методу екстракції, відомого як дистиляція з водяною парою. Для того, щоб зробити олію, потрібна пара. У нас виробляється олія з рослинної сировини методом парової дистиляції. Це не новий винахід. Парова дистиляція була відома арабам ще у 8-9 століттях. А в 11 столітті Авіценна вже описав такий спосіб отримання ефірних олій завдяки дистиляції. Різні культури по-своєму віддають свої ефірні олії. Перегонка може тривати починаючи від 50 хвилин і може тривати декілька годин. Про детальний процес нам розповів майстер цього виробництва. Сировина скошується в полі, завозиться в спеціальних контейнерах, розрівнюється і підключається до дистиляційної установки. Контейнер герметично закривається зверху кришкою і подається в контейнер пар. Для цього у нас встановлені найсучасніші парові котли, які працюють на найчистішій артезіанській воді та виробляють дуже якісну пару для нашої дистиляції. Водяна пара забирає ефірні олії, проходить через певний патрубок через теплообмінник. У конденсаторі вона охолоджується, тобто дистилюється, і стікає рідиною в спеціальний флорентійський апарат. У Флорентині питома вага лавандової олії природно легша. Вона підіймається вгору, а вода осідає вниз. І після закінчення процесу, коли процес дистиляції закінчується, ми з цієї флорентини зливаємо вже чисту олію. Компанія дбає про екологічний слід, який залишає у виробничому ланцюгу. Тому приділяє велику увагу впровадженню сучасного природоохоронного обладнання. Наше підприємство вважається екологічно чистим, оскільки ми використовуємо екологічно чисту воду з артезіанської свердловини для виробництва нашої пари. А наш первинний дистилят, який витікає після проходження через сировину, додатково очищається на когобаторі. Когобатор – це така установка, яка відбирає залишки олій, тобто вторинні олії. І лише після цього, проходячи через очисні споруди, вода виходить за межі території. Звичайно, особлива увага приділяється перевірці якості кінцевого продукту. Якщо сировина чиста, немає жодних домішок, то запах приємний, чистий, лавандовий. При правильній дистиляції олія повинна бути прозорою, світлою. Після ми відправляємо зразки в лабораторію для контролю якості та визначення компонентів олії. Так, високоякісна ароматна олія із соцвіть лаванди є чудовим косметичним і ароматерапевтичним засобом, а також популярним компонентом косметики та ароматизаторів для дому. Завдяки своїм протизапальним компонентам олія лаванди може допомогти покращити тонус, заспокоїти подразнену шкіру, відновити її природне сяйво та зменшити почервоніння, плями, сліди від прищів. Це важливий інгредієнт для відновлення і підтримки епідермису та боротьби з ознаками старіння. Продукти з лавандовою олією не тільки дуже приємно пахнуть та гарно освіжають,
але й мають ароматерапевтичні переваги. Аромат лаванди заспокоює і розслаблює, сприяє гармонії та спокою, покращує настрій і пам'ять. Він також сприяє більш тривалому, глибокому та спокійному сну. Саме тому спа-засоби з олією лаванди рекомендуються використовувати ввечері перед сном. Лавандова сіль для ванн глибоко очищає шкіру від шкідливих токсинів, а також сприяє зняттю м'язової напруги та розумової перевтоми. Багата антиоксидантами ефірна олія лаванди захищає та підтримує природний бар'єр шкіри, а також балансує рівень pH. Це чудовий інгредієнт у масажних сумішах для заспокійливого та розслаблюючого релакс-масажу. Лавандовий спрей чудово освіжає повітря практично в будь-яких приміщеннях. Добре ароматизує білизну, шафи та гардероби. Як природний репелент, лаванда своїм запахом відлякує більшість комах, таких як міль, комарі та кліщі. Наповнюйте свій дім квітковою свіжістю, відновлюйте та доглядайте за шкірою, покращуйте настрій та самопочуття за допомогою ефірної олії лаванди від бренду «Ароматика».